на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, а ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». На студійному годиннику 7.45 хвилин для вас працює Світлана Вовк, а за операторським пультом Денис Вакар. І, друзі, хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. Якщо будуть питання, обов'язково телефонуйте та ставте їх нашим спікерам. Отже, говоримо сьогодні про школу волонтерів правової допомоги, наскільки взагалі розуміти важливо, що таке правова допомога. Будемо сьогодні розбиратися з гостями студії. Сьогодні до нас завітали керівник проєкту Артем Кривцов та заступник директора з регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Євген Мороховець. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Я знаю, що ось цю тему, так, цей проєкт ви планували втілити та реалізувати ще до карантину. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цю ідею, так маємо трошки технічно, так все нормально налаштувалося. Як виникла взагалі ця ідея і чи були, можливо, якісь дослідження, так, проводили, можливо, якесь опитування, щоб краще зрозуміти, наскільки дійсно важливо ось ця правова допомога? Звичайно, планувалося все провести, весь цей проєкт і взагалі його реалізувати ще до введення карантинних обмежень, звичайно. Якщо не помиляюсь, то в квітні мали робити так, це, так? Це був квітень місяць, але, на жаль, пандемія внесла корективи в наші плани, і ми змушені були, звісно, внести відповідні зміни. А якщо говорити про те, чому така ідея взагалі виникла, і чому це питання для нас стало цікавим і актуальним. Справа в тому, що безпосередньо урядом України визначено таке завдання пріоритетне для системи безоплатної правової допомоги, як те, що не менше ніж половина мешканців України мають знати про роботу системи в цілому. Тобто, що є можливість отримати безоплатну правову допомогу. В зв'язку з цим, звичайно, ми почали розмірковувати, яким чином це можна, звичайно, зробити, враховуючи те, що все ж таки кадрові, людські ресурси, вони є дещо обмеженими, ми все це розуміємо. І допомога, вона, звичайно, нам необхідна, це однозначно, в будь-якому Але разі. Але тут можливо ще зазначити, важливо, які питання, тому що не на всі питання можна ж відповісти і знайти відповіді, навіть з правової допомоги. Абсолютно вірно, але от в чому то і справа, що в першу чергу дуже важливо, щоб люди взагалі знали, що така можливість є. Тому що, на жаль, дуже багато людей, за останню інформацію, яку от проводили саме дослідження, системи безоплатної правової допомоги в співпраці з партнерами, то лише 23% знали. Це саме на Миколаївщині? Чи це, в Україні? Це взагалі в Україні. Тобто це така цифра, яка говорить про те, що це не говорить про певний рівень знань людей про право взагалі, а просто людина, можливо, якимось чином просто чула про те, що є ось така система, і конкретно які вона послуги надає, навіть не вдавалось в такі подробиці. Тому що досить часто відбувається так, що людина, поки не стикається з якоюсь ситуацією проблемною, просто не цікавиться тими чи іншими способами захисту своїх прав. Ну, якщо її це не стосується. Абсолютно. Або, наприклад, є такі питання, які, як відомо, краще в лапках так сім'ї сміття не виносити. Я думаю, що ці питання вони теж мають обговорюватися і має бути така якраз допомога або консультація, звичайно. Так, і ось тому така ідея виникла. Чому? Тому що все-таки ми в своїй роботі бачимо, що все ж таки дуже велике значення має довіра людей, в першу чергу, і яким чином її можна досягти. Все ж таки порада, як то кажуть, за принципом від рівного рівному сприймається набагато краще, тому що людина сприймає фахівця все ж таки як представника держави, так чи інакше. Тобто це юрист, адвокат, але це представник держави. Якщо пораду звернутися в певну установу надає людина, яка є фактично незалежною, тобто яка є суб'єктом, який не відповідає за якийсь напрямок державної політики і таке інше, звичайно, така порада сприймається набагато більш щиро і довірливо. Тому ось такий інститут волонтерства, в нас і виникла така ідея поширити його в більшій мірі для того, щоб люди просто знали більше можливостей не лише про систему безоплатної правдопомоги, а в цілому про можливості захисту своїх прав. У якому форматі взагалі буде відбуватися ось ця школа? Артеме, слово. Так, школа буде проходити один день на базі адміністрації центрального району і буде поділена на декілька модулів. Перший модуль самого проєкту – це буде відкриття з Open Space «Права освіта в громаді»,
в якій візьмуть участь топ-спікери з юридичної тематики міста Миколаєва. Зокрема, це буде Дмитро Січко, депутат міської ради, Наталя Гнатуша, директор регіонального центру з безоплатної правової допомоги, Олександр Рябенко, начальник міського управління молодіжної політики, та Юлія Рябоконь, начальниця відділу управління патрульної поліції в Миколаївській області. Далі планується провести нереально крутий тренінг з публічних виступів, який буде проводити відомий топ-спікер та відомий топ-тренер з публічних виступів Сергій Стужук. Так, я так слухаю, тут ось чую топ-спікери, так, але насправді кожна людина сприймає кожного спікера по-своєму. І тут, я думаю, важливо ще зазначити, який буде регламент у кожного спікера, тому що, зрозуміло, 2 години, наприклад, слухати одну людину за однією темою буде дуже складно. Чи буде якась ще, можливо, у кожного спікера там презентація, ну, як це буде виглядати більше? А же ж, це не буде тренінги, так, просто лекції, як кажуть. Це буде більш практичні заняття зі студентами, оскільки в нас учасники проекту це буде студенти різних закладів вищої освіти, і буде дуже багато практичних навичок під час реалізації проекту. Ну, а дуже багато це яких? Щоб наші слухачі краще зрозуміли, можливо, якраз комусь ця інформація буде дуже важливою, вони запишуться на цей курс, на цей проєкт. На прикладі ось тренінгу з публічних виступів будуть декілька завдань, як правильно вести себе в різних ситуаціях, особливо як правильно проводити юридичні консультації, зокрема, та як правильно робити презентації певних правових також проєктів, заходів. А що стосується і інших тем, то можна також взяти за приклад Дмитра Слободінюка, керівника громадської організації «Союз юристів України», який також буде брати участь в нашому проєкті у якості спікера. То він також, думаю, розробить тренінг, як більш професійний адвокат, як правильно і надавати та впроваджувати правову допомогу у громади. Якщо ми з вами говоримо про правову допомогу, взагалі, ось наскільки наші містяни, так, та взагалі українці мають бути обізнані саме за цією тематикою, ось суто ваша думка цікавить? Я б сказав, що в першу чергу, ну, це звичайно неможливо знати абсолютно все, це зрозуміло. Але важливо знати, яким чином свої права можна захистити. Ось це дуже важливо. Тобто, куди звернутися, як свої права відстояти. Ось це треба знати однозначно кожній людині, тому що так чи інакше в житті трапляються ситуації різні. І трапляються не лише з вами, а з вашими близькими, рідними, друзями. І дуже важливо вміти часно зорієнтуватися, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації. Ось саме, в першу чергу, це є завдання волонтера правової допомоги. Це вміння швидко зорієнтуватися і правильно зорієнтувати, направити людину до того чи іншого органу, тієї чи іншої посадової особи, яка допомога вже фахово вирішити певне питання. Ось це головна ідея все ж таки. Артеме, є що додати? Так, оскільки правова освіта дуже важлива для молоді, оскільки дуже багато представників молоді, на жаль, не знають ні своїх прав, ні своїх обов'язків згідно Конституції України. І коли навіть... А яким чином, перепрошую, ви, до речі, перевіряли, що молодь не знає про свої права? Були якісь дослідження? Не можу розповісти про те, що ми вже це не перший проєкт, який проводити спільно з Артемом, системи безоплатної правової допомоги. І кожного разу, коли ми бачимо різних студентів, молодь, школярі, студенти, ми навмисно проводимо на початку певні такі опитування щодо рівня обізнаності, знання тих чи інших прав, обов'язків. І бачимо, що фактично понад 70% осіб, ну, от, учасників цих, навіть цих заходів, якщо навіть обізнані, то лише в певний обмежений рівень мають знань з тих чи інших питань. І в зв'язку з цим, звичайно, ми розуміємо, що люди, які взагалі цими питаннями не цікавляться, звичайно, вони мають іще нижчий рівень, відповідно, знань з галузі права. Яка мета має бути у слухачів цієї школи? Ось заради чого вони мають прийти туди, так? Не просто ось, ну, як зазначив Артем, так, на початку нашої розмови, що ось, ну, просто прийти так відслухати і все. Я думаю, що це не запрацює, це не покаже ефективність такого проєкту. Ну, головна ідея, чому кожен, хто планує все-таки взяти участь в цьому заході, чому він там має взяти все-таки участь в цьому заході, це те, що все-таки це люди, які мають бути близькі нам по духу, в першу чергу. Тобто ідея волонтерства, вона взагалі така досить специфічна, тому що, ну, не кожна людина готова витрачати власний час
можливості, знання, вміння. А інколи і фінанси. А інколи і фінанси, так ви абсолютно правильно підмітили, на те, щоб допомогти іншому і зробити це безкорисно. Тому що це головна ідея волонтерства, це все ж таки допомога іншій людині сторонній, просто безкоштовно, тому що це от така філософія, ідея самої людини – допомагати іншим. А на яку взагалі категорію вікову ось ви очікуєте? Я так розумію, що не на всі, так? Учасниками заплановано, щоб це були все-таки молодь від 16 до 35 років, в першу чергу. Це та когорта людей, на кого, ну, десь приблизно 10 клас, можливо, якраз які задумуються там про юридичну освіту, так? Так, тому що от чому сама ідея волонтера, вона цікава насправді, тому що це в першу чергу можливість подальшому себе реалізувати вже як волонтер, долучаючись до тих чи інших заходів, плануючи ті чи інші заходи, і в подальшому це чудова база для того, щоб уже розвивати, можливо, і власну якусь громадську організацію, тому що багато тих навіть пара юристів, які з нами співпрацюють вже мають і свої громадські організації, мають певні свої проекти, які вони вже подають і реалізують. Тобто людина просто вже в суспільстві зростає соціально і отримує ті необхідні навички, які потрібні в подальшому дорослому житті. На яку кількість учасників ви очікуєте і як можна зареєструватися? Чи вже відкрита якраз оця форма реєстрації? Хочу зразу зазначити, що захід відбувається за дотриманням карантинних умов. І за... Маски будуть видавати з рукавичками? Ну, ми просимо кожного учасника взяти із собою санітайзери, маски. І також ми спільно з міською радою розробили план такий, що всього кількість місць обмежена. 20-25 учасників має бути на проєкті. Я так розумію, що міська рада і фінансує цей проєкт. А вже ж... А який бюджет, якщо можна це зазначити? Захід фінансується за підтримки управління молодіжної політики міської рамки в рамки програми «Молодіжна політика» і проєкт. Сума проєкту приблизно 5 тисяч гривень фінансується з міського бюджету, а власний внесок у нас 2,5 тисячі гривень. Тобто власний внесок, це ви маєте на увазі, що від громадської організації, так, правильно? Так. А на що йдуть ці кошти, щоб розуміли люди, що вони не просто так прийшли, що в це вкладається і душа, і тіло, і фінанси, скажімо так, якщо по-простому? По-перше, гроші вкладаються це в поліграфічну продукцію, оскільки кожен учасник отримує сертифікат за участь, спікер отримує подяку за підтримку проєкту. Також будуть роздаватися і роздаткові матеріали. Ось, зокрема, це будуть блокноти, інформаційні буклети про створення інституту волонтерів правової допомоги. По-друге, також виділяється канцелярія для кожного учасника і для кожного спікера. І також виділяється... Ну, це так, щоб можна було занотувати якісь там думки, можливо, щось відгукнеться, так, так, у учасників. Я пропоную нагадати, коли відбудеться сам проєкт і коли закривається реєстрація, чи коли якраз буде 25 осіб. Проєкт відбудеться 5 вересня о 10 годині ранку в адміністрації центрального району вулиці Інженерного 1. Реєстрація триває до 3 вересня цього року. Ось так. Друзі, поспішайте, якщо вам ці думки відгукнуться, якщо ви хочете бути обізнаними з цієї теми. І на цьому будемо завершувати нашу програму на всі 100. Я дякую, що ви завітали, що розповіли за таку ініціативу, те, що наша молодь може, що є ось такі проєкти, так, головне, аби вони знайшли на це час. Так? Отже, друзі, це була програма на всі 100. Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Денис Вакар. Будьте здорові. 100% енергії ранку.